Вдови загиблих на сході військових прийшли на сесію обласної ради вимагати обіцяних державою квартир. Я вже чекаю 4 місяці. Я без житла з дитиною залишилася. Я проживаю в гуртожитку, в якому написані об'яви, що на сьогоднішній день, на цей рік не буде опалення взагалі. Всі сьогодні присутні, вам байдуже, вони в шкурі, що ми пойміть, вони в шкурі. Постановою Кабміну на вирішення житлових проблем 4 таких вінницьких сімей було виділено понад 1 400 000 гривень. Де квартири або куди поділися гроші, жінки спитали з депутатів облради та присутнього на сесії губернатора. Кошти отримані, вони знаходяться на рахунках департаменту з надзвичайних ситуацій. Із розрахунку 6 000 гривень за 1 квадратний метр. У Вінниці ви хочете квартири в Вінниці. У Вінниці за ці гроші, за 6 000 гривень, 1 квадратний метр квартири придбати неможливо. Середня вартість квадратного метру житла у Вінниці – 10 тисяч гривень. В обласній адміністрації порахували, до виділених Кабміном грошей на сьогоднішній день не вистачає 980 тисяч. На них і чекають. Вже сьогодні проведені переговори із 3 компаніями в місті Вінниці, які готові виділити це житло, і воно зарезервовано фізично, лише немає проплати. Профінансувати різницю з обласного бюджету змоги немає, пояснив Анатолій Олійник. За його словами, фінансування подібних програм з бюджетів різних рівнів одночасно законом заборонено. Крім того, у області ще майже 50 родин, які втратили своїх героїв. Для них усіх не вистачає 9 мільйонів гривень. Для обласного бюджету, кажуть керманичі, сума непідйомна, тому проблему треба вирішувати на державному рівні. Ми зробили лист для того, щоб відреагував на це Кабінет міністрів, для того, щоб поправили в цілому і поставили всіх в рівні умови, і щоб всі сім'ї загиблих в Україні мали розрахунок 10 тисяч там, чи 9 тисяч. Облрада проголосувала за звернення до Кабміну із проханням дофінансувати потрібну суму. Відповідь з уряду має прийти за 10 днів, а поки вирішили направити до родин загиблих спеціальні комісії. Визначити, чим можна допомогти родинам, допоки вирішується питання. Також проголосували за фінансову підтримку учасників АТО і їхніх родин. Нами було ініційовано про виділення додатково по 30 тисяч гривень на кожну сім'ю загиблого учасника АТО. І по 10 тисяч отримали поранені. Окрему подяку жінки загиблих героїв висловили голові облради за те, що їхнє питання на сесії розглянули останнім та змусили 3 години чекати своєї черги. Це дуже низько, коли от ви всі депутати стоїте, співаєте гімн «Душу і тіло ми положимо», то наші чоловіки вже положили цю душу і положили тіло. Ви не розумієте, в якому стані знаходимося ви. Ми. Як низько з вашого боку так до нас відноситися. Дісталося на горіхи і громадським активістам. Питання. Нам допомагають організаційські, у нас всі, крім Вінницьких організацій. Я вам от кажу, ви думали, ви навіть не знали, що у вас є такі сім'ї. Загалом на сесії депутати розглянули понад 50 питань, зокрема рекомендували місцевим радам демонтувати пам'ятники комуністів, які причетні до репресій і Голодомору. А ще проголосували за визнання воїнів ООН УПА воюючою стороною у визвольних змаганнях за незалежність України. А питання щодо призначення головних лікарів медзакладів області відклали до наступної сесії. Лариса Бондар, Вадим Гірявенко, новини телеканал Віта.